Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. Пане Андрію, доброго вечора вам. Добрий вечір, колеги. Пане Андрію, дивіться, говоримо зараз, хочемо поговорити з вами і про масштабні провокації на україно-білоруському кордоні, і частково про те, що відбувається в Грузії. Тобто безпосередньо зараз Росія, якій не вдається нічого в Україні, вона намагається протискати інші країни. Як ви це можете прокоментувати, зважаючи на те, що нічого нового Росія, по суті, зараз і не вигадує? Ну, Росія сьогодні всіма силами намагається знайти собі, якщо не союзників, то будь-яку підтримку. І вони дуже добре навчилися грати, умовно, на контратаках. І коли щось відбувається в світі, тим більше в світі, до якого руський мир умовний дотичний, вони одразу намагаються це використати собі на користь. І саме цьому їх залученість у процеси, які відбуваються в Грузії, їх видно неозброєним оком. Але той спротив, який ми бачимо з боку народу Грузії, я думаю, вчергове посадить Росію на її місце, де вона має бути, але не там, не серед тих, хто сьогодні формує світопорядок. Тут дуже дивно, знаєте, повертаючись до, скажімо так, анонсованої події, да, наперед, яка має статися і до якої вже мають відрядити там провідних таких топ російських пропагандистів, як Соловйов. Якщо говорити про цю історію взагалі з крок вперед ще до події, то вона ж не нова, ще з 2014 року, де колись щось відбувалося на Донбасі, зокрема з мирним, з цивільним населенням, там одразу чомусь опинялася в цьому місці, в цій локації російська телевізійна група. І вони одразу все розповідали. Те саме на білоруському кордоні. Але ж не лише в цьому проблема. Продукуються фейки і дезінформація подається по різних напрямках. Тут нещодавно росіяни збили вертоліт НАТО, було таке повідомлення. І так само ЗСУ вийшли з Бахмуту. Як взагалі цю інформацію, так би мовити, фільтрувати і протидіяти її на різних рівнях? На сьогоднішній день Центр протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони, він сформулював ціле тлумачення такого явища, як інформаційне алібі. Поняття це викладено сьогодні в Вікіпедії, можна зайти, ознайомитись, що воно означає і як саме відбуваються ті чи інші процеси. Що найцікавіше, тим саме, то вони створюють. Пане Андрію, щось ми... продовжуйте, будь ласка, здається, картинку. Я вас чую. Да, продовжуйте, завершите думку. Тобто це, от саме це явище інформаційного алібі, коли російська сторона створює передумови і починає анонсувати власні дії, генеруючи якісь ідеї щодо українського спротиву і якихось дій з боку України. І ми бачимо, як через день чи через два це все відбувається. Одна з найяскравіших історій використання інформаційного алібі була в Краматорську, коли вони вдарили по залізничному вокзалу, але прорахувалися і почали за 10 хвилин до удару вже казати, що удар стався. Центр протидії дезінформації дуже ретельно розбирав цю ситуацію. І на прикладах, в принципі, ми вийшли на розуміння, що це діючий їх інструментарій, які вони постійно використовують. І тобто сьогодні ми всі факти документуємо і поєднуємо до однієї загальної справи, яка в подальшому має стати доказовою в суді в Гаазі, де йдеться мова про заклики до геноциду, які призвели, фактично до геноцидної війни.
війни геноцидального типу в Україні, і за це все в тому числі мають відповідати і пропагандисти, такі як Соловйов, який зараз збирається в Білорусі 11 березня. Вони мають це розуміти, що за все це їм доведеться нести відповідальність. Андрій, так само, як і ви, ми спостерігаємо за тим, як розвивається Росія в своїх ІПСО пропаганді. Знову таки, ніяк не розвивається, методи всі ті самі, але все одно, якщо ми єдині в боротьбі проти них, то вони єдині в каналізації свого зла. І от моменти, що буквально днями і буквально сьогодні прориваються репортери в ефір російських каналів на провідних телеканалах, вони заявляють про те, що Збройні сили України таки дуже сильний ворог. А що відбувається? Збій в системі? Чи це дещиці певної правди, яка дозволяється згори? І вони визнають, що і дронами наші ЗСУшники вправно користуються, і на полі бою поводяться гідно. Про якусь свободу слова в Росії казати сьогодні дуже важко. І про це ми поговоримо, коли почнуться дійсно революційні процеси на етапі розпаду Російської Федерації. Скоріше за все, зараз це таке про прощупування ґрунту до можливих відходів, до можливих їхніх побідоносних тактичних відступлень. Тому, скоріше за все, це позиція погоджена. Позиція дуже обережна, але ми маємо бачити, що це вже не вперше. Ми ж чули вже з вуст і того, здається, Шахназарова, який казав, що, здається, ми помилилися, і навпаки, в Україні сьогодні народилася нація. Якою би потворою він не був, але в цьому він правий. Тобто на сьогоднішній день в Україні народилася нація, на сьогоднішній день ця нація, як ніколи, єдина, і росіяни мають сьогодні боятися і в першу чергу відповідальності за те все, що вони натворили. Не стільки їм сьогодні треба боятися смерті, о, тим, хто зараз на полі бою знаходиться, а тим, хто все це розпочав, треба боятися відповідальності, бо це буде страшне покарання врешті, за такий страшний злочин. Пане Андрій, врешті теза, що керівництво безпосередньо і сам Путін будуть тягнути війну стільки, скільки буде тягнутися, да, через те й живе, що вони по-іншому вже потім і не зможуть, тому що є злочин, а є покарання. І покарання їм не уникнути. От Тетяна на початку порушила питання грузинської революції, да, можна, чи можна назвати ті події, які днями там і сьогодні відбуваються, але як можна протидіяти безпосередньо, будучи тут в Україні, в Києві, тим фейкам, які продукуються, наприклад, нині там? Тому що пропагандистські, знову ж таки, ресурси медійні, які там безпосередньо знаходяться, вмикають в ефір своїх журналістів або, скажімо, лояльних проросійських, навіть ну, грузинів, місцеве населення, які розповідають, що це все дякуючи українським націоналістам, яким допомагали грузинські націоналісти в 2014 або 2004 році, лоялісти Саакашвілі і такі інші. Взагалі це все через них, це все через українців. Чи можемо ми взагалі якось, ну, чи варто взагалі це пояснювати і говорити, що ми тут ні до чого, і аргументувати все це? Я маю на увазі для грузинського народу. Варто пояснювати, варто про це говорити і варто наводити правдиві дані, які є. Проблема всієї російської пропаганди те, що брехати безкінечно неможливо. І саме тому сьогодні ми говоримо про там інформаційний спротив українців. Всі питають, в чому секрет. Секрет єдиний в тому, що ми говорили правду. І нас почув весь світ. Так само сьогодні треба діяти і в Грузії. Є величезна кількість людей розумних в Грузії, які бачать, як відбуваються процеси. І вони сьогодні, саме ці пасіонарії, це активна частина, від якої залежить майбутнє Грузії. І вибір, в якому світі жити Грузії. В руському умовному, де вони завжди будуть меншоварті, де вони завжди будуть якимись, як їх там тільки не називають, в Росії, або вибирати власний шлях. І на сьогоднішній день те, що відбувається в Грузії, говорить про те, що грузини хочуть вибирати власний шлях. Там величезна кількість знаходиться українців на сьогоднішній день. І вони сьогодні, в принципі, можуть і мають роз'ясняти грузинам, що те, що вони мають сьогодні, це наслідки 2008 року, коли Росія зрозуміла, що вона може вдертися в Грузію, робити там все, що їй заманеться, і на сьогоднішній день продовжувати насаджувати там свій руський мір. І хай вони тисячу разів відхрещуються від закону про іноагентів, але ж, ну, ми все ж бачимо. Ну, світ це все бачить, і грузини це все бачать. І результат
цього, от саме ці заворушення. Я переконаний, що грузинам вдасться відстояти своє цивілізоване, нормальне майбутнє. Ну, як, Андрій, самі грузини кажуть, які вийшли на протести, до речі, саме зараз протест відбувається в Грузії, але вже потрохи люди розходяться, або демократична Грузія, або її не буде загалом. І нагадаємо, що керівна партія Грузії «Грузинська мрія» відкликала вже ухвалений в першому читанні законопроект про іноземних агентів з парламенту, і цьому рішенні передували 2 дні протестів. Але протестуючи на завтра, на 11 годину вирішили збиратися знову. Тобто розуміння ось таке на зараз є. А на сьогодні ніби вже в Тбілісі протестуючі розходяться. Дякую вам за те, що вийшли на зв'язок. Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, був з нами на прямому зв'язку.